крона з двох дерев впала на самий прохід, на цю алею. Все було повністю зеленою масою, кроною двох дерев завалено. Це ми вже трішечки тут розгрібли, підібрали. Так виглядає після нічної негоди подвір'я Центру культури і дозвілля в селі Купистин Хмельницької тергромади. На даху будівлі, зі слів директора Петра Герича, зірвало кілька листів шиферу. Всередині ось видно п'ятно, що затекла дощова вода, власне дощ. Да? І от ми боїмося, що треба ліквідувати, щоб воно не посипалось далі стеля на голову. Зламані дерева ріжуть на дрова, з більших, каже Петро Герич, зроблять лавки для майбутнього мистецького дворика. Допомагають діти і дорослі. Всі допомагають, під'їжджають велосипедами дітки, то в першу чергу дітки, то що вони до мене на гуртки ходять, на різні гуртки, і питають, чим можна допомогти. Я запитую, а то вам не важко, якщо не важко, хоч маленьку гілочку беріть та й волочіть. Потихеньку і з дітьми, і з дорослими, потихеньку, думаю, справимося. Допомагає прибирати територію центру його працівниця Оксана Олійник. Мусимо допомогти, так як ми працюємо, і ми тут живемо, ми хочемо, щоб тут було красиво, так як це клуб. Прийшли всією родиною. Дома лишили свої справи, але прийшли сюди. Сьогодні, завтра попрацюємо і все буде добре. Негода, головне, щоб у нас війна закінчилася. Негода, то не страшно. Оксана Олійник каже, негода не оминула і її домашнє господарство. Оріх поламало, вишні повикорчовувало. Ну так, щоб крещі, то все на місці. Там пару черепичок впало з сараю, то нічого страшного. А, ну таке, таке. Городина лежить вся, то підніметься, не підніметься. Вчора, коли почався цей шквальний вітер, я була в цій кімнаті, це все бачила. То мені такі патики летіли по 2 метри в вікно зразу. А потім це все сталося. І я так пройшлася по кімнатах, вийшла. І в кожній подивилася, з вікна звисали такі гілки дерев здоровених. На будинок Аліни Гнідої впали ясени. Розповідає, одне дерево вирвало з коренем. При падінні воно зачепило друге. Повністю дах у нас зруйнований, фасад будинку, там з газом проблеми, там, я вже не кажу, електрика, це таке, це коли-неколи відновиться забор. Рада, що ми залишилися живі. Дерева з будинку, каже, забрали надзвичайники. Жінка говорить, боїться робити ремонт. Навпроти її будинку ще ростуть великі ясени. Про їх вирубку чи омолодження розповіла, просила давно. Мене скрізь відправляли, казали, може, да, не сьогодні, завтра, тут всі раді мені таке раніше казали. А потім мені казали, екологічна служба не дозволяє цього всього робити. У Старостинському округу з центром у селі Копистин про ці дерева, каже староста Лілія Панчук, знали. Зверталися, тому що ці дерева фактично обслуговуються службою місцевих доріг, яка обленерго належить, і в нас дорога обласного значення. І ми неодноразово також самі самостійно зверталися, так що в нас вони є і ясені, і старі липи, які потребують на знесення. Але попередньо потрібно обстеження, щоб комісія дала дозвіл на їх знесення. Так, згідно чинного законодавства, працює закон. Зі слів старости, в селі через негоду пошкоджень зазнали до 30 домоволодінь. Жителям дадуть матеріали, зокрема, для ремонту дахів, або відшкодують витрати. Це вже люди собі будуть попередньо вибирати, бо є інші невеличкі пошкодження, то вони будуть писати заяву на міського голову або відшкодування, або надавати свої докази, що вони купили за свій рахунок, і це все зробили. Бо ми просили людей, щоб попередньо робили відео- і фотофіксацію. Також у Купистині пошкоджені лінії електропередач. Загалом, як повідомив на своєму офіційному телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, через негоду в області було знеструмлено 99 населених пунктів. З них 70 частково. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.